День добрий. Хотів би дійшов трохи порозмовляти по-польську. В 94-му року, в праві 25 років тому, я кілька місяців спіндів в Польщі, в Чечені. Але от тієї пори по-польську вже не розмовляв. І речевище дуже запам'ятав. Але мам надію, що єднак панство мені зрозуміє. Власне, що хотів би повідати. То були спаняли часи. Вокул спаняли люди. Щечин – пенкно місто. І навіть сам польський язик мені дуже ще подобав. Бо є такий забавний. Для чого забавний? Ну, подам кілька прикладів. Як тільки приїхав до Польщі, то замешкав в академіку для студентів. Адміністраторка, пані Ева, взяла у мене паспорт на реєстрації і повідала: «Прийдеш за паспортом вечором, і моцно запукай. Що може зробити? Запукай. Запукати? Ну так, запукай, аби я услышала». Я був їм дуже здивлений. Бо по-російську пукати, то значить же пердіть чи пустить бонка. І що? Я мушу так моцно пустить бонка, аби пані Ева услышала? Що, тут є такий звичай? Ну, Польська, очевидно, же не є центром Європи, але єднак. І як то зробить? Чи перед цим, як мушу, чи перед цим, як іти до пані Еви, я мушу з'їсти пушки з грохом? А ежели помимо всього, то запукать мені ще не уда, то як одебрати свій паспорт? Паспорт? Ха, то я навіть не видял, що власне зробить, але в концу запитав: «Ева, а чи можна не пукать, а постучать?» Пані Ева що згадила? «Ну так, з певністю. Можеш. Отим ці і мовим». Я трохи ще успокоїв, але з недовіженням поволі пошедл до своєго покою. Виходян з кабінету пані Еви, звручив уваги на надпис на дві: «Без пукання не входить». І тільки втеді я зрозумів, що по-польську пукать не значить пердеть. По-польську пукать значить же стучать. Ото була моя власне перша лекція язику польського. Але то не є ще все. Я працювала в приходні як масажиста. Мені допомагала така пенілінгнярка пані Літка. Файна була така кобета. Ото раз приходзе до приходні, до праці, і пані Літка мені віта: «Чеш, Роман, як ще маєш?» «Чеш, Літка, всіка в пажонку, але діще, що ж гарло мені болі». Літка вичингнела, отворила шуфляці, вичингнела якісь таблетки. Ото ці таблетки до ссання. А по-російську «сать» то значить же робить сусу, люб висікать. Ну, то я їй відповідам: «Літка, слухай, я жодних проблем зі ссанням, а не зі сранням не мам. Гарло мені болі, розумієш?» «Ну так,
Dlatego ci daję tabletki do sania, syj! No wtedy ja już zrozumiałem, że po polsku sać znaczy sasać. O, taki fajny polski język, ja nawet powiedziałbym zajebisty. Chciałbym rzeczywiście znów kiedyś przyjechać do Polski, ale niestety nie mam, ale niestety mam mało czasu, bo już od dawna mieszkam w Afryce, gdzie my organizujemy wycieczki w różnych krajach afrykańskich. Korzystając z okazji, zapraszam wszystkich do Ugandy. Ale kurde mać, mam nadzieję, że jeszcze zdążę kiedyś pojechać do Polski. Do widzenia. Wszystkiego dobrego.